Зараз пройде остання нагорода для тих, хто про це просив. Не знімав би вже, звісно, це, але так як звертаються, тому знімаю. Чомусь не дало мені спокій цей переклад цієї нашої спеціальної сьогодні приманки. Слово хоплайт. Вирішив його знайти переклад. Знайшов переклад, а переклад такий. Дуже далеко переклад не пішов. Але все одно є ще переклад. Так, займаюся просвітницькою діяльністю вже. Власники гри, ви мені повинні вже гроші башляти за це. І так, що означає гопліт? А гопліт це в нас важко озброєний піший воїн давньогрецького полісного ополчення. Так що я вам навіть переклав. Або іншими словами, важко озброєний піхотинець. Абсолютно невідомо, це має якесь відношення до сьогоднішньої гри, не має відношення. Абсолютно нам власники гри про це не кажуть. Але будете знати, що це означає. Можливо, ви дехто про це і знав. Можливо, є знатоки англійської мови. І відразу знали, що це таке, але я не знав. Але хоча б якесь поняття тепер маю. В грі про це ніде нічого не говориться. Чомусь. Можливо, і так раніше було. І ми на це не звертали увагу. Даються нам якісь іноземні слова, а ми на них і навіть не звертаємо ніякої уваги. Що хотів ще сказати? Звертаю вашу увагу. У нас ця приманка ще діє майже місяць. Так само, як і ця приманка. Мені також якось гравець писав, він використав спеціальну вудку, десь спалив на щось. Це помилково на даний момент. Так само, як і в мене ситуація складається. Потрібно знайти спеціальну сьогоднішню ліцензію. Але і тризуб помилково використовувати, тому що, можливо, він буде ще в нас. Можливо, це помилка, і ці приманки приберуть, але все-таки потрібно мати на увазі, можливо, ще будуть події. Тому я гадаю, на сьогоднішню спеціально тягати не буду. Нема на чому. Відкриються слоти ще додаткові, тоді витягну вже. Це в мене такий план. Знову, план надійний, як швейцарський годинник. Але подивлюся ще по цій події. Що реально, нереально дістати. Ми ще кланом не дотягли до останнього тим паче. Тому невідомо що до чого. І так само турнір. У мене залишилася остання поділка. Турнір знімати дуже-дуже сильно невдобно. По тій причині, після кожної битви виходиш і набиваєш миттєві. А це займає дуже-дуже багато часу. Я вмикаю клікер на ПК і у мене пішла навіть
пішло навіть півгодини для того, щоб наловити 4 штуки миттєвих. Зазвичай це забирає менше часу, але останній час так багато забрало чомусь. І уявіть, я так буду знімати відео довго. Це абсолютно, знову ж таки, не цікаво. Тому дуже рідко, коли знімаю турнір. Гадаю, зараз мені дуже сильно пощастило. Дуже сильно пощастило виграти. В попередньому відео не помітив, Настя спеціально буде ще дуже довго, і казав за вудку. За вудку нічого не змінюється, що я казав, але можливо перки перетягти потрібно буде. Мені вже писали, дуже важко саме на цій вудці перетягуються перки. Скоріше за все, це так налаштування зробили на цю вудку. Дуже важко перки тягаються. Не знаю, буду тягати перки на ній, не буду тягати. Це покаже далі ситуація. Але вудку цю потрібно зберігати обов'язково. І взагалі звертаю увагу нових гравців. І хто не знає, ні в якому разі спеціальні вудки ніколи не спалюйте. Ніколи. Нехай вони у вас висять мертвими. Завжди. Чому? Якось вже давненько практикувалась така ситуація. Гра повторювала події спеціальними приманками. Була колись спеціальна, а потім через деякий час, як вони нам часто з легендарною роблять, пишуть повернення там такої спеціальної вудки. От, можливо, буде любе повернення любої спеціальної вудки в будь-який час. Тому майте це на увазі. Майже ніколи такої немає ситуації, що потрібно спалювати спеціально. Маю на увазі вудок. Немає і потрібно спалити спеціально. Краще не спалювати, нехай вони будуть. Ну, у мене якось перки основні підкрутилися більш-менш. 3,5. Ну, не знаю. Гадаю, помилково їх крутити. Нехай буде поки що так. Шкода, немає ліцензії. Знову ж таки кажу. Не дуже хочеться на тих ліцензіях, які маю, перекручувати і ще щось. І ще щось висить. Поєдинки висять. Добре. Залишилось закрити що в нас вимагає? Не заходив. Давайте подивимося, що в нас тут. Ну, які в нас гобліни сьогодні тут. Гадаю, тут також потрібно заходити з миттєвими. В мене їх 4. Сьогодні додав один миттєвий в дереві. Набити миттєві, зайти і закрити. Не буду озвучувати умови, при яких можна виграти поєдинок.
знову ж таки, можуть почути ті вуха, яким це зовсім не потрібно. Але, гадаю, вже всі знають, як вигравати даний вид поєдинків. Зараз мені вже пізно ловити щось, тому не буду ловити. Закрию потім якось окремо. Так, наб'ю миттєві, і з миттєвими можливо вже. Хоча, можливо, і без миттєвих можна закрити. Мені писали, вже дісталися майже до основної нагороди в цьому квесті. Ну ви монстри. Нема що навіть вам сказати. Монстри. Я не знаю зовсім цих гравців, або хто вони такі взагалі. Це завтра в нас. Завтра буде. Якось не дуже схоже на назву легендарної приманки. Зовсім не схоже. Якось не зовсім презентабельно це звучить для легендарної приманки. Дають нам потрохи закривати цю хрещені з вудками. Дивлюся, дадуть забрати спокійно останню. Рекорди поки що не буду пробувати брати. Закриємо кланову. І тоді вже... Так, кланова повинна прийти, або вона вже прийшла. Мені здається, не прийшло. Ну от, власники гри, як ви полюбляєте нагрівати гравців. Зайшов декілька разів в кланову, навіть після цього не відкрилася нагорода. Так, ну, нам ще трохи залишилось дотягти. Вибираю ті поєдинки там, де менш всього зіграно. Ну, це особисто я. Там, де більш всього зіграно, вони закриються швидше. Тому закриваю, вибираю ті поєдинки, які менше всього закриті в кланову. Здається, все, що хотів сказати і показати вам, показав і сказав. Гадаю, не знімав би вже відео, але так як є звернення гравців, тому вже, гадаю, запишу. Хоча впевнений, повторююся, цю подію ви всі останню нагороду в основній забрали. Зовсім не бачу ніяких перешкод забрати останню. У мене навіть виклики не всі закриті, а вже остання забралась. Треба спробувати. Розслабився, нема миттєвих. Ой, да, ой, от є гравці. Я ж навіть і не намагався майже його виграти. Які тільки гравці є. Це ж треба. Ну, це не найгірше. Що міг показати і що показують гравці. Не найгірше. Закриваючи поєдинки,
Так як час у мене сьогодні більш-менш є, ті, хто грають спеціально, і намагався їм віддавати поєдинки. Є серія. Якщо є можливість, то для чого гравцям псувати серії? Звісно, якщо часу немає, або як в мене інколи мені під контент потрібно щось записувати, то змушений вже щось грати, щось записувати. Ну от зараз, до прикладу, взялася остання нагорода. Особливо нема що знімати, от все знято. А якщо знімати, як нагороди беруться, це взагалі 1, 2, 3, 5 хвилин максимум. Ну як мені такі відрізки просто викладати на перегляд? Ну це ж зовсім 5 хвилин і викладати такі відео. Не знаю, можливо вони також будуть переглядатися, такі огризки. Але мені здається, якось воно зовсім буде. Спробувати, який рекорд буде. Ну, 50 впевнений не буде. Мої вітання клану. Тут у гравця і ліцензія є, і повний фарш. І вудка більш-менш нормальна. Не те, що в мене. Навіть незвичайно попалась. Який рекорд у нас? У нас рекорд 46К. В додатковій події в нас наступний 46640. Не вистачить до наступної. Не вистачить. Ну давайте спробуємо. Знову ж таки для контенту. Елітна. А в нас суперзаряди є, між іншим. Спробувати спалити суперзаряд ще. А як так? Рекорд не перебився, а нагороди взялися. Якась непевна ситуація відбулася. Це як взагалі? Незрозуміло. Суперзаряди. А в мене є старі якісь суперзаряди. 1 година. Щось так багато суперзарядів. А звідки так багато суперзарядів? Добре, 1 година є. Зараз спробую. Але це суперзаряд дуже малий. Він може навіть не спрацювати. Дуже часто якось мені випадає елітне. Ще така доволі цікава ситуація. А чому не показало перебив рекорд? Не показало чомусь. А як ви там казали, дійшли навіть до передостанньої нагороди? Тут. Якщо тут прохід закритий. Або я вас не зрозумів, або є ще якісь. Але ж прохід закритий. Як ви могли майже передостанню нагороду взяти?
Можливо, я вас не зрозумів, хто мені це казав. І що в нас далі? 48 640. Знову ж таки цікава ситуація. Елітні випадають дуже часто, а суперзаряду немає. Знову елітно. Такого еліт-паду не пам'ятаю. Суперзаряд і не перебиваю. Є підозра, в нас в найближчий час не буде. Не буде спеціальної. Спробувати спалити 160Х і подивитися, який буде результат. Але в мене перки не накручені. Очікувати якогось результату знову елітно. Якщо так випадають елітні, спрацюй суперзаряд на елітній. Не хочу. Не хочу. Знову не показує рекорд, перебивається. «48». Здається, і рекорди такі невеликі між собою. Але перебити на 12 рівні це я помилку зробив. Потрібно було дістати наступний рівень. Хоча він мені б нічого б не дав. До наступного рівня не вистачить з кланової. Це тільки крутити. Але не буду крутити. Воно себе не окупить. Не окупить. Не хоче суперзаряд спрацьовувати. Спалити п'яту. Як зміниться ситуація? Ситуація не змінюється. А на п'ятій елітні навіть пропали. На п'ятій навіть елітної немає. Ну ось так. Суперзаряд 80Х абсолютно ніяк не відрізняється від суперзаряду 160Х. $49. Як зараз? Ну, хоч зараз рекорд показав. Який? Такий. Є наступна. Є наступна.
Навіть не знаю, як робити. Скільки залишилось суперзаряду. Пробувати, не пробувати. Краще всього було б дістатися сюди, забрати ці квитки. Але це ж нереально. Нереально. До наступної. 60к плюс потрібно. Це потрібно брати 2 наступні. До наступної. Ну, спробую. Спробую. Але відчуття немає, буде рекорд. Немає відчуття. Звісно, перки на вудки дуже-дуже непідходящі. Плюс, можливо, вирішує відсутність ліцензії. Немає ліцензії. Вона також в основному трохи додає. Але я не хочу на даний момент займатися цією справою. Якісь постійні рекорди такі непевні. І при цьому спалюю 5-ту наживку. Не йдуть рекорди. Як на мій погляд, елітні на 4-й залітають навіть частіше, ніж на 5-й. Суперзаряд, незвичайно і такі ніякі показники рекорду. А чому суперзаряд зараз не спрацює на елітній? А тут монстри. Монстри понакручували вудку, мають ліцензію. Так, всі як на підбір. Понакручували вудку, ліцензії. А це взагалі якийсь монстр. Золоті медальки. Який в тебе рекорд там? Ну, рекорд майже космічний, і чемпіонати, і поточні світові рекорди. Питань немає, який це гравець.
Суперзаряд елітна. Ну, що я повинен сказати? Навіть не перебиває рекорд. Про що і говорять деякі гравці. Спрацьовує суперзаряд на елітній і нема ніяких рекордів. Ну і ху, ну і хе, ну і ха. На тому. Така в мене ситуація на даний момент. Дякую.